Добрий вечір. Запрошую вас під абажур. Сьогодні 3 роки, як на сході нашої країни йде антитерористична операція. 3 роки. Я от собі подумала, що є вже, напевно, такий пласт людей, які вже звикли до того. І як не крути, але це вже стало таким повсякденним життям нашої країни. І звучить якось жахливо. 3 роки АТО, 3 роки війни. Я подумала, що от німецько-радянська війна, вона тривала 4 роки, а тут ми вже маємо 3. Я, звичайно, безмежно вдячна, і не тільки я, але більшість людей України, тим хлопцям, які захищають нашу Україну від російського окупанта, тим хлопцям, які віддають своє життя, тим хлопцям, які віддають своє здоров'я. І сьогодні у мене в гостях захисник України, це сотник Євромайдану, це боєць АТО, народний герой України Олександр Абаєв. Добрий вечір. Добрий вечір. Олександре, війна чи АТО? Ви там були, ви це бачили, ви це знаєте. Антитерористична операція буває декілька ходів, так? Можливо, як звикли там фільми там, або ще щось, то терористи щось захопили, блискавична операція, вона, можливо, планується декілька днів. І блискавична операція стається, здійснюється і все. І все завершено. Ми результат маємо. Після події 11 вересня в Штатах, подальші дії, ті події, що відбувались, теж вважались антитерористичною операцією. Тобто, але вони їх називали то війна з тероризмом. Uh-huh. А в нас один з проявів, один з видів гібридної війни. Так? І називати антитерористичною операцією якось трошки нелогічно, тому що є докази, і тому що, скажімо так, наші опоненти з тієї сторони забезпечуються зброєю, боєприпасами, технікою, особовим складом від минулому старшого брата. Головне, що вже, в принципі, от, в тому самому і в інтернеті, і в новинах звучить і російський окупант, да, звучить війна Росії з Україною, звучить російсько-українська війна, але на рівні керівників держави таке рішення не приймається. Ну, тут є декілька бачень цієї ситуації, так? Всі кажуть, от чому не назвати війна, так? Uh-huh. Чому не, там, не ототожнювати ці поняття. Звикли, я дуже радий тому, і багато людей України не знають, що таке війна. Так? Ми звикли там, по фільмам, по історії, по книжкам, що війна – це колись давно було, це там зібралися, там воєнкомати, збрали зброю і на війну. Uh-huh. Мобілізація в фільмах, так, постійно. Показували, якось демонстрували по-іншому. Але забувають про поняття комендантська година, так, про поняття військовий стан. Тобто, коли військовий стан в країні, поняття приватної власності відсутнє, поняття приватного простору відсутнє. Ваш автомобіль, то він не ваш автомобіль. Якщо він потрібен на війну, вас його реквізують. Якщо бійців треба розмістити в вашому ж дворі, їх розмістять. І ваша думка, то нікого не хвилює. Це з однієї сторони. А з іншої, не будемо забувати, що у нас якісь там тісні економічні відносини з країною-агресором, яка на нас напала. Не відкрито. Тобто, по суті, по великому рахунку, не було там заяви тієї влади, що ми такі-то, такі-то, відкрито, ми наступаємо, там, у нас інтервенція. Ми можемо називати як завгодно, але в нас є факт. І люди, які торгують між собою, так, то є багато цих там ілюстрацій, коли зверху пани тріснуть друг другу руки, а знизу їх народ б'ється, чуби. Тому назвати, коли в тебе дуже тісні взаємовідносини, і фінансові, і якісь певні зобов'язання, якісь домовленості, просто ті люди не мають права впусту трусити повітря. Він якщо сказав, то кожне його слово несе якісь наслідки. Чуєте, Саша, а все ж таки от бійці, які там, ви безпосередньо там, ви як вважаєте? Це війна. Звісно, війна. Тільки чомусь... З усіма, в принципі, так, наслідками, що якщо це війна йде в країні, відповідно, уся країна має якось боронити це все. Ніхто нікого не заставляє. От я кажу, зараз дуже така популярна фраза, там якийсь там чиновник де зарвався, взяли його там на гарячому чи на якісь взятки, грубо кажучи, так? От заберіть його, відправте в АТО. Вибачте, це якась виправна колонія.
чи це якісь місце, де когось переформатовують. Туди добровольці йшли самі захищати країну. Кожен сам приймає рішення, так, йти йому туди чи ні. Ну, мобілізація – це окремо, так? Тому були, ну, не вистачало дійсно людських ресурсів, і, ну, мобілізовані дуже вкрай рідко були на нульових і передових позиціях. Угу. Це, ну, доволі рідке явище. Загалом їх займали або сили спеціальних операцій, або добровольчі батальйони, або вже Збройні сили України і регулярні війська. Каже, от візьміть чиновника, киньте його то, хай він там зрозуміє, що... Та він нічого не зрозуміє. Навіщо на фронті потрібна людина, яка не знає, навіщо він сюди прийшов, який тут має відбути? Ну, те саме, що було з мобілізованим. Відбувальщина не потрібна. Це витрати, це ризики, тому що ця людина, швидше за все, це покине зброю і під час контакту піде. Ну, ви пішли добровольцем в зону АТО, та в, у вас був Київ-2, мені здається. Так, батальйон Київ-2. Так. Для вас особисто, от ваша війна, вона коли почалась? З моменту, коли відділився Крим, з референдуму в Криму. Я в той час знаходився на лікуванні в Польщі, я те все дивився в інтернеті. І, ну, якщо навіть підняти десь Фейсбук за той час, за той період, за той рік, я написав, що це війна. Ви на лікуванні в Польщі були після Майдану. Так, ну, якщо у нас вистачить часу, в програмі ми трошечки ті дні теж пригадаємо. Дивіться, у вас батьки, вони військовозобов'язані, і ви також служили в армії, так? У мене тато офіцер і мама служили в армії десь близько 10 років. Угу. І після того, як анексували Крим, ви могли дати чітку відповідь, що Росія на цьому не зупиниться? Так. Тобто ви бачили, що далі буде продовження і це буде війна? Ну, щоб бачити, що буде далі, потрібно просто дещо обернутися назад, подивитися на те, що було події раніше, і загалом піднятися на ситуацію. Угу. Чомусь всі забули про Придністров'я, і воно їм було потрібне. Ну, тобто Крим, Севастополь, він давним-давно, тобто, скільки я вже туди їздив, дуже багато років, там ще з дитинства, з батьками, з мамою. А там хто у вас? Ну, ми їздили відпочивати, ну, кожне літо намагались виїхати. Там саме поняття, що вони з України, для них, для більшості населення було тимчасове. Ну, я так, це знаю. Так вийшло. Я це знаю, бо в мене теж пережити. Був період, коли я по роботі їздила туди так протягом років 6. І дійсно там багато людей було тих, які, ну, які вважали, ну, не то, що вони вважали, що вони росіяни, але те, що вони не українці, так, це вони точно... Так, ну, і 90-ті роки, коли було, як, на жаль, розвал Радянського Союзу, і коли Крим відійшов як в Україні, тоді ж, ну, це все так, на коліні сталося, ну, по факту. Угу. Якісь були вищі військові заклади, які, ну, давали присягу Радянському Союзу, а майже опускатись і ставили перед вибором. Ті самі особовий склад флоту. Або ти даєш присягу Україні, або якби вертаєшся і залишаєш. Ну, тут дуже якось це зроблено було неякісно, і це, ну, дуже велика помилка. І тому радикальних кроків якихось такого глобального масштабу робити не потрібно, тому що це в будь-якому разі вносить розкол в людей, в розум, в поняття, в свідомість. І це такі рубці важкі, глибокі, які у людей вже 20 років пройшло, а вони не залікувалися і не затихли. Є така особа, як Юрій Бутусов, і ви маєте з ним певний також контакт, і це, в принципі, головний редактор дуже авторитетного інтернет-видання «Цензор». Та? І що вас пов'язує з ним? Ну, нас пов'язує Майдан, знайомство на Майдані, а потім завдяки йому я був скомплектований і екіпірований на фронт. Ваша дислокація, якщо це правильно так сказати, якщо помиляюсь, то ви скажете, Чернухино ви там були, так? Так, це за Дебальцево, там близько 12 кілометрів було, якщо Дебальцево був наш останній опорний пункт. Uh-huh. Біля нас паралельно ще знаходився блокпост один по напрямку на місто Ростов. І ми там знаходилися. А що це була за історія, коли ви завдяки буквально дзвінку до свого друга з Майдану та врятували цілий батальйон? Ну, це, можливо, дуже голосно сказано. Ми очікували, що біля Дебальцева, ну, в Дебальцево зайде 25-й батальйон територіальної оборони Київська Русь. Його командиром був мій побратим з Майдану Андрій Висота. Uh-huh. І ми, ну, ми виїхали просто раніше. Ми конкретно не знали, куди ми їдемо, поки нас там приділили. Ми зайняли свої позиції, розгорнулись, розквартирувались. І періодично, коли був зв'язок між обстрілами, ну, там телефонували додому, телефонували до друзів.
Я знав, що він має виїжджати, але куди саме теж не знав. І потім вже ніби, от має бути 25-й біля нас. Добре. Я періодично йому телефонував, і якось одного дня дзвоню, кажу, братику, що там? Каже, 2-3 дні ми на марші, і ми вже будемо. А куди їдеш? Каже, ну, вибач, ти не можеш, це секретний фронт. Каже, я знаю, куди ти їдеш, кажи, коли будеш. 2-3 дні, ну, як велика колона, поки доїде. Кажу, добре. І якось, ну, там були якісь ситуації, там, бої, якісь контакти, зачистки по нас по території. Ну, тобто, якось забулось, вилетіло з пам'яті, обстріли регулярні, якісь там побутові питання. І якось одного дня, ну, тепло, білий день, сонце, щось давно не чув свого друга. Ну, зателефонував, де він, що він. Дзвоню, кажу, Андрюху, привіт. Ну, привіт, що там, слухай, братик, дуже зайнятий, каже, ну, тебе щось терміново? Та ні, кажу, ну, сам, що, як? Слухай, я зараз маю відстрілятись, от зараз, ми вже ми приїхали, розгорнулися, ми зараз відстріляємося і, ну, я тебе перенаберу. О, слухай, ну, ми вже там декілька тижнів, я, трошки ми знаємо ситуацію, що, де, хто, куди знаходиться, так, і що? Де може бути загроза. Я кажу, а куди стріляєте? Та каже, там за Чернухіно є такий великий яр, там з однієї сторони зона, а з другої сторони стара покинута частина ВВ, внутрішніх військ, вона там розбита. То там сепаратісти, в них там танки, зброєння, я кажу, а це ви? Взагалі-то я тут стою. Я кажу, в смислі? А ми зайняли цю позицію з самого початку. Вона була дуже зручна, тому що вона на... А як могла бути така нестиковка? Ну, це вже десяте питання. Там два схила, і виходить, по нам обстріли вились з цієї сторони, і прямою наводку не могли попасти, тому що там пару. А як брали трішки вище, воно прилітало і било в схил цього пару. Неможливо по нам достати. А 25-й батальйон знаходився в цьому яру далі в Дебальцево. Тобто він нас бачив впряму. Тобто, якби не цей дзвінок, вони б вас накрили. Прямим залпом нас знищували взагалі. Так. І він каже, я вже наведений, я вже даю команду вогонь. Я кажу, це ми. Як ви? Кажу, так. Ти що, стоїш на колінах під зброєю, ну, з там, дулом візка? Кажу, ні. Кажу, от, можу дати комбата. Каже, дай. Ну, вони там поспілкувалися до нас. Він не вірив до останнього моменту. Поки вони колоною до нас не приїхали, особисто він не прийшов, не подивився, не перевірив, не заспокоївся. Ну, тобто, ну, це ви вже стали випадок. Таким, ніби як янголом-охоронцем для батальйону і для себе особисто, тому що на Майдані ви отримали 3 кулі. Так. От, і це були серйозні абсолютно поранення. І після того лікувалися в Польщі. Так, місяць я лікувався в Польщі, потім я повернувся сюди, і там через 2 тижні в мене ще була тут одна остання операція. І вже після цього там реабілітація і підготовка до виїзду на фронт. А скільки загинуло з вашої сотні на Майдані? Ну, їх 5. Хлопців загинуло, іменно сотні, яких я особисто знав, бачились, які відносно регулярні були, так? А так, близько 7. Ну, 2, які іноді були, ну, тобто, особисто я не знайомий з ними, а 5 моїх так загинуло. А, от мені навіть цікаво, от дійсно, ну, жили, да, мирним життям. Зрозуміла абсолютно ситуація, народ повстав, тому що терпіти вже цього дійсно було неможливо. І тут в якийсь момент починається стрільба, Беркут стріляє по людях справжніми кулями, як на сафарі. От ваше взагалі відчуття, по-перше, як снайпера, по-друге, як людини, яка знає військову справу, та? І по-третє, як просто громадянина. Ну, це от разюче для, скажімо так, для глядачів, так, можливо, для людей, які до того не дотичні. Але все воно, я навіть сам, як оглядався назад, дивився на ці обставини, на цю ситуацію, ну, знаєш, це дуже лякало. Але повертаючись ще більше назад, цей Майдан. Я взагалі пам'ятаю цей момент, ми на роботі тоді були, і в інтернеті йшла пряма трансляція, і зайшла в кабінет, і мій співробітник, хлопець, абсолютно дивився, його просто трусило. Я зайшла, я ще не знала, що до чого, а в нього просто тіло трусилося. Це було жахливо, звичайно. Ну, я передивився цей запис десь тижні через 2, тому що в нього вже були операції, я було не до того. Просто всі забувають. Там був штурм українського дому, так, була Грушевського, була смерть Нігояна, так. Це все воно там нас викладало з камінчик до камінчика, мало фундамент якийсь, і ця башта, ну, будувалася. І коли вже було те, ну, те, що сталося з 18-20, 18-го було страшно дуже сильно. Ну, тобто, коли горіло все, коли БТРи таранили. А контузія теж була там, мені, ну, здається, в ціні. Мене вивезли десь близько 3-ї ночі, тому що я приїхав 8-9 вечора, долетів.
Вже Андрій Висота був контужений, поранений. Дев'ятка Євгена Костьолова був контужений, поранений. Ну, дуже багато моїх хлопців вже їх виносили. Я прийшов, я прийняв командування. Командування чуємо, якщо вже дійсно там особового складу майже не було. Всі були розпорошені, поранені, контужені, тобто неможливо знайти було. Я вже сам переміщався по Майдану, і ті саме, ну там афганці були, я з ними контактував. І от коли там ті самі БТРи таранили барикаду, коли хлопці розліталися як іграшки, ну, коли той БТР загорівся, і ми розуміємо, що стріляють на той момент з тої сторони. І це було, ну це війна. Ми, ну, якби ви до того не готувалися, якщо ви не там, там не були, ви цього не зрозумієте. Це, ну я не знаю, можливо, це в мене якісь там психічні розлади, але чомусь в той момент я відчував абсолютний спокій. Тобто не було ні хвилювань, ні переживань, ні страху загалом, ну, в мене по відчуттям, але думка в голові пульсувала, що робити, як зробити правильно. Кого захистити, в разі чого, як, що робити далі. І дуже якось воно було цікаво, можливо, якось, але ну, не зрозуміло. Ось Грушевського, не Грушевського, вибачаюся, Хрещатик, профспілки горять, горить барикада, горить Майдан біля стели. Підніматись вверх до Михайлівського, там спокій, нікого нема, нічого не перекрито. Хрещатик далі за Цумом. Бессарабська площа, все спокійно. Немає якогось ажіотажу. Ну, таке відчуття, ніби, знаєте, всюди окремі, сонце, а в цьому місці хмара і заливає дощем. Але навпаки, тут все горить. Ну, це, в принципі, було всій Майдан. Тут людей б'ють, калічать, вбивають. Ну, тут все горить. 150-200 метрів відійдеш, в ресторанах сидять люди, відпочивають. Всім якось. Що ж ми зараз дивуємося? Не да, те саме маємо зона, на війні. То, те саме тільки на там окремо, в більших масштабах. Так? Та, а ну, тут окремо життя. Зона, то десь там, то, ну, як вас не хвилює по великому рахунку, особисто якісь заворушення в Зімбабве. Це десь далеко, то не ви, то я не ваші рідні, то і хтось інший. І мене це не хвилює по великому рахунку. Те саме в нас. Ми розтягнуті, ну, то там фронту там 4 тисячі кілометрів по. Десь там війна з кимось, поки це особисто не стосується когось з нас, з наших близьких чи нашої сім'ї, це не моя війна, це чиїсь там, це хтось там. Ну, то ну, моя хата з краю. То ментальність, то закладено в нас в особистостях. Ну, нікуди. Є люди, для яких ну, абсолютно навпаки, діаметрально протилежні. Ну, на сьогодні ви буваєте в зоні АТО? Ні. Я з певного часу туди не їжджу. Я дав слово, по-перше. По-друге, якби зараз ситуація, яка ну, вона мені не дозволяє це робити. І як волонтер теж не їздить? Як волонтер, я, ну, поїздки туди, так, я нікого не хочу ні в якому разі образити, так, є якісь специфічні моменти, які потрібно дійсно привезти, передати. Є якісь там, можливо, дуже коштовні прибори, які треба особисто передати, або, ну, взагалом вони вже перед, ну, беруться бійцями тут на місці, можливо, якщо вони там вже якісь там зазнали втрат, чи були поломані, так, або їх на ремонт, хтось їде, міняє там, чи передає, ну, воно взагалом передається. Але, повторюсь, нікого не хочу образити. Є нова пошта, яка, ну, по-перше, дуже допомагає, по-друге, якби займається пересилкою, якщо це не озброєння, не боєприпаси, ніяких питань. Тобто все це можна передати на якісь, в жовту зону, в зелену зону, де бійці можуть виїхати дістати. Ми, ну, це не якась там закрита територія, там, чи хтось там не в котлі, в окруженні, що туди неможливо ніяк добратися, тільки якась там тропінка. По-любому можна виїхати, забрати. Я розумію, коли їдуть допомагати там дітям, да, там переселенцям, сиротинці, ще комусь. Так, мови немає, там, ну, хто, там, ну, там вже питання довіри до координаторів на місці, так? Тому їдуть, збираються. Коли от, ну, те, що було там рік-два назад, коли там два-три буси, колона поїхала, там хлопцям їсти привезли, води ще там. Якісь... Так, а зараз що? Ну, я вважаю, що на даний момент це не потрібно. Можна передати, все можна передати. Це тоді, ну, другого випадку, ну, висновку не було, то були зайняті міста, були розвалені міста, не розуміли, де чи є, і не працювали, не функціонували якісь способи передачі. Тоді, звісно, їздили. Зараз кататись, я привіз пляшку води і мішок бараболі, фотка. Справа ж, мені здається, номер картки, бо я буквально дуже... от зараз теж повернулися волонтери, яких я дуже добре знаю. І ви праві в тому, що вони не стільки радіють тим харчам, тому всьому, хоча знову ж таки нещодавно от була теж з знімальною групою в селі, я взагалі це називаю сільських людей, совість нації, тому що знедолені, але не зневірені.
вони настільки від щирого серця дійсно для тих хлопців і плачуть бідні зі сльозами. Або тільки віддають. Да, віддають, і аби тільки був мир, а і дай Боже хлопцям здоров'я і все. То я до тих волонтерів, вони ще не повернулись, і для них дійсно важливий оцей контакт з цими людьми, які звідси приїхали, туди ну, до них, я з вами які згоден. Піклуються про них. Вони хочуть оті серця, вони хочуть оту душу. Вони цього хочуть. Ну, я з вами абсолютно згідний, але ми, ну, можливо, говоримо про деякі різні... Можливо, ви більше знаєте. Різні роди військ, так? Тобто я займався, якби, ну, більш вузконаправленими, більш спеціальними частинами, і більше, ніж 2 роки назад, і ми переключились на допомогу пораненим, постраждалим і сім'ям загиблих. Тобто в мене немає вже, якби, причин контакту, їздити на фронт настільки часто, і, ну, там, телефонують, просять, запрошують на певні позиції, ну, як консультанта, скажімо. Саш, у вас є син. Так. Ваша радість. Я взагалі читала, що ви тільки от одружилися і буквально там через декілька днів пішли на фронт. Буквально так, через 2 дні чи 3 дні пішли на фронт. Зараз у вас є ваша радість. Поїхав ваша... мотоцикл. Ваша на надія, опора. Ну, тут він зараз у нас дуже маленький, але зараз йому майже 2, так? Так. А от яке майбутнє ви бачите йому і в якій країні ви б хотіли, щоб він жив? Це виключно його вибір. Тобто і вибір його буде залежати від виховання і від того, що йому мама і я дамо, так, і що ми вкладемо в нього. Свої 28 ви дуже мудрий батько. Ну, то було на момент його народження, так. Тобто в 30 я намагаюся... 30? Так, вже 30. Ну, як є така приказка, ти народився, там і згодився. Ну, я вважаю, що то невірне, тому що батьківщину не обирають, так? Ну, він ніяким чином не впливав на те, де він народиться. То могло бути моє рішення або його мами. Але він буде рости, вчитися, читати, набувати, якби, досвіду. І вибір, де жити і що робити, виключно його. Якщо він, ну, я не можу і не буду впливати на його долю. І, ну, моя але задача, закладете в нього все, що так, можете. Я закладу розумію. Фундамент, і далі я буду намагатись йому продемонструвати вибір, ну, надати вибір і продемонструвати різниці і перспективи. Якщо зробиш так, отримаєш те, так, так. Але вибір виключно його. І спонукати його до якогось вибору, я вважаю, це неправильно. Тому що, ну, і нав'язувати, він, так? Це в відношенні до будь-якої людини. Тому що на тебе перекладуть відповідальність за всі наслідки. Якщо ця людина зробила свій свідомий вибір, це виключно її майбутнє і її життя. Ми ніхто, щоб впливати. Ну, там в східній філософії там навіть, ну, нельзя рятувати життя людини. Ну, там, здається, в Китаї. Тому що якщо доля розповідає, що він має там загинути, а ти втрутився, тобто ти береш на себе відповідальність за всю його подальше життя. Це твої проблеми. Ти вирішив, що ти розумніше долі, будь ласкавий. Тягни на собі цей тягар. У нас залишилось буквально 2 хвилини. Що б ви зараз сказали Путіну? Я б не говорив, якби бачив особисто. Ну, ми можемо казати все, що завгодно, але не будемо забувати, що така кількість влади в руках однієї людини – це завжди зло і це завжди приводить до біди. І він може почитати, я впевнений, він читав історію своїх попередників, таких дуже знаменитих людей в певній мірі, всі вони не дуже добре скінчили. Він впевнено повторює ці кроки і він впевнено йде до тієї мети. До того кінця. Він до того прийде. Що б ви сказали нашій владі? Трохи зажерлись хлопці, трошки схаменіться. Тому що, ну, ми ж українці, ми довго терпимо, нас довго можна гнути, але в кінці кінців ми розігнемося. Війна війною, але торгувати і далі підтримувати фінансові якісь відносини з агресором, посилаючи хлопців на війну на смерть, це як мінімум непорядно. І за це прийдеться колись відповісти. Що б ви сказали українському народу? Борітеся, поборете. Нам Бог допомагає. Це ж дякую за зустріч. Дякую. Дуже дякую за відвертість і взагалі за те, що ви таки є. І в вашій особі, от я бачу всіх тих хлопців, які там, всіх тих хлопців, які, незважаючи зовсім ні на які і матеріальні блага, і взагалі ні на що, вони захищають нас. Дякую вам. Вам дякую. Без вашої допомоги то нічого не вийшло. Дякую.
Ну, дякую нашим глядачам. І просто хочу сказати слава Україні, героям слава. До побачення.